Слава Україні! Я знаходжуся в місті Бородянка. Зараз тут з колегами з інших парламентів світу приїхали, щоб показати їм, що наробила російська армія, який мир принесла до України. Картини, коли ти бачиш їх наживо, цих будинків, вони дуже вражають. Це не зовсім те, що по телебаченню. Тому якщо у вас є можливість, є бажання запам'ятати і закріпити назавжди в пам'яті «Русський мір», так званий, приїдьте і подивіться. Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка, села, будинки, бізнес, не бізнес, приватне, не приватне. Все це дійсно вражає. Незрозуміло, до чого все це було знищувати. Але нічого, ми дамо їм гідну відповідь, як і робимо вже зараз. Маріуполь, ми з вами. Харківщина, ми з вами. Донеччина, Луганщина, ми з вами. Ізюм, ми з вами. Українська армія найсильніша в світі. Ми переможемо обов'язково. Вже скоро.